експект. Капуста, яка в нас вже продається, вегетаційний період 140-141 день, формує качани 3-4 кг. Це гібрид, який підходить, надзвичайно підходить для регіонів з посушливим кліматом. Основне його призначення – це зберігання. Він має надзвичайно потужну кореневу систему, кочериш з короткою кочеришкою та, та не сильно виражене жилкування листа. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.